Усім привіт! Сьогодні до вашої уваги розпакування зарядного пристрою інверторного типу Vitals ALE1210A. Знаходиться він ось у цій коробці. Пропоную її відкрити і переглянути, що там у нас знаходиться всередині. Всередині до комплектації у нас входить керівництво з експлуатації. Чорно-біла інструкція. Ось вона. І. Самий зарядний пристрій. Ось він такий красивий, яскравий. Це у нас кабель електроживлення. Два силові кабелі з контактними затискачами. Ось вони. Ось і вся комплектація зарядного пристрою інверторного типу Vitals ALE1210A. А я вам бажаю від цього, щоб у вас в житті завжди вистачало заряду. А якщо його буде трошки менше, то. На допомогу завжди вам прийде наш зарядний пристрій інверторного типу Vitals ALE1210A. Дякую за увагу!